Для нього це була вже третя війна після громадянської та Першої світової. Тож у свої 55 він мав досвід, за що й отримав прізвисько «Дід». Ім'я ж цього діда назавжди увічнено в пам'яті нащадків. Головний партизан Радянського Союзу Сидор Артемович Ковпак народився у селі Котельва Полтавської області. Але саме із Сумщиною пов'язана важлива сторінка його життя і усього партизанського руху. Вони боролися із нацизмом у глибокому тилу. 6200 – така кількість партизанських загонів і груп діяла у роки Другої світової війни по всій Україні. Колискою ж народного спротиву стала Путильщина. У вересні 1941 року тут було сформовано Путильський партизанський загін. Все починалося із 42 добровольців, та спротив народу став масовим і вже за півроку на базі Кролевецького, Глухівського, Конотопського, Шалигінського та Путильського загонів почало діяти Сумське партизанське з'єднання. А з січня 1944 року воно почало називатися Першою українською партизанською дивізією імені Сидора Ковпака, двічі героя Радянського Союзу. У кінці 42-го року, в ноябрі місяці, літали Руднів, Рева був, ще був інженер з Полтави, Ковпак, Базима. Оттуда вже прилетіли вони в новій формі. І герої Совєтського Союзу вже Цабуров отримав. В общем, Цабуров і Ковпак соєдинились. А потім, як форсували Дніпр, Ковпак южней пішов, ми северней пішли. Ганна Кривошеєва і зараз, майже 80 років по тому, добре пам'ятає ті часи. Учасниця підпільного руху пригадує, як ходила у розвідку. Я німецький язик хорошо знаю. Ханшпан перфекта в точка не шпрещен. І от мене ночі і забрали в партизани. Я в німецькій колонії жила 10 років. Там туди папу Чернігівський гостринство встановлювати дізеля послав у німецькій колонії. І ми з Конотопа переїхали туди в 32-му году. І я пішла в 32-му году в перший клас. Але з автою все було по-німецькому. До нас ночі прийшов офіцер наш, постукав в окно. І мама, мою маму назвав, мама каже, я ранений, і як-небудь, каже, спасайте. Ну, що ранений. Всі врачі, ці вже, що були у цій німецькій колонії, забрали вже на фронт. Остався один Ткаченко був. І, ну, каже, 3 години ночі, 3 кілометри мені бігла, того Ткаченка притащили. Давай цьому Вані, Ваня Афіногенов фамілія була, він сам з Харкова був. Перев'язку зробили, заховали його, накормили. І він у нас був аж цілий місяць. А потім пішов він, я, каже, пойду на Харків. Мама дала йому папин костюм, свою одежу цю, став він воєнну, напекла хліба. Ночі ми зарізали барана. Сказала мама, бери, Ваня, скільки у тот. І йди днем, каже, ховайся, щоб ніхто не бачив, а ночі. Ну і пішов він на Харків. В іюні місяці пішли в рейд, а ми залишилися, це Собуровці, залишилися, це Житомирська, Чернігівська область, Київська, Вінницька, Кам'янець-Подольська. По цій території подривали поїзда, мости, все, що бази всякі уніштожали. В особливості, оце де бензин, нефть, це все палало, горіло. Путильщина, що стала колискою партизанського руху, пам'ятає і шанує свою історію. І святкування 22 вересня – тому яскраве підтвердження. День партизанської слави було встановлено державним святом згідно з указом президента України Леоніда Кучми від 30 жовтня 2001 року. На підтримку ініціативи ветеранів війни та з метою всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників та увічнення їхньої пам'яті. 22 вересня для путивлян – дата особливо зворушлива, так само, як і 9 травня. Розпочинають урочисті заходи з покладання квітів до пам'ятників Рудніву та Ковпаку. Мітинг у Спадчанському лісі збирає путивлян і гостей свята, зокрема делегації з Котельви Полтавської області та Конотопу.
От імені всього депутатського корпусу району, від себе лично поздравити вас з цим праздником, дійсно праздником, праздником партизанської слави. Хочу вам передати найкраще пожелання від народного депутата України Андрія Ігоревича Деркача, від мера міста Путівля Волкова Валерія Валентиновича, почетних громадян Путівського району. На сьогоднішній день на нашому праздникі присутствують, і я виражаю їм за це благодарність, почетних громадян Путівського району Сидільник Іван Іванович, Кірбаба Борис Олексійович, Шаповалов Михайло Федорович, Кукульняк Ярослав Васильович. Спасибо, что приехали. Партизаны оставили свой след в войне, оставили свой след в душах наших людей. Они защищали нашу родину от фашистов. Поэтому вечная память им, никогда мы про это не забудем. Всем присутствующим здоровья, счастья, удачи и мирного неба над нашей Украиной. Голова Путивльської районної державної адміністрації говорить, Путивльщина традиційно відзначає це свято урочисто, бо подвиг партизанів важко переоцінити. 409 чоловік партизанів і підпільників погибли. Сьогодні ми відзначаємо їх день пам'яті, їхню славу, їхню величність. Сьогодні і молодь, і ми повинні завидувати їм за те, що вони були такими патріотами. Я думаю, що буде ще державне свято, коли кордони України вернуться в Україну, признаних ми всім миром. Але це свята, які пов'язані з кров'ю, з жертвами. Я хочу побажати цей день, щоб Україна і люди України відзначали інші свята. І не забували про ці. Щоб це було свято найзаможніших людей. Щоб це було свято, де народжуваність перевищує 5 разів смертність. Щоб це було свято великого доходу в кожній родині. Щасливим. Я всім бажаю, щоб такі свята нас в майбутньому переслідували. На це нам дали право ті партизани і ті роки війни, які вони це боронили, а ми повинні це зробити. Якою ціною давалася боротьба народним месникам, демонструють під час реконструкції бою. Перед тим, як взятися до справи, вивчають історичні документи і довідки, аби все відповідало дійсності. І лише потім розпочинають пошуки військової форми та відповідного антуражу, розповідають учасники реконструкції. Пошуки відбуваються різними шляхами. Можна подивитися на аукціонах. Деякі речі зберігаються у бабусь, у дідусів. Це теж можна знайти і використовувати при таких от реконструкціях. А, наприклад, вашу? Ну, частково форма моя знайдена на чердаку, на горищі, пошита, ну і куплена, трошки дороблена власноруч. Особисто для мене важливе знання історії, тому що говорять, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Це важливо для кожної людини і для мене особисто. Визначною подією стає і відкриття першого в Україні музею монументального мистецтва тоталітарної доби «Парк радянського періоду». У нас зараз на території музею встановлено 46 пам'ятників Леніну і іншим діячам радянської доби. 11 пам'ятників Леніну, інші пам'ятники іншим радянським державним і партійним діячам. Пам'ятники звезені з Сумської області, переважна частина. Є пам'ятники з Полтавської, Чернігівської областей. Нещодавно ми привезли 27 пам'ятників з міста Києва, але вони поки що тут не встановлені. Це буде друга черга нашого музею, вони будуть встановлені пізніше. Наразі колекція цього музею налічує близько 8 десятків пам'ятників. І, як я вже вам сказав, буде друга черга цього музею. За 3 роки, що ми працювали над створенням цього музею, було використано не більше 1 мільйона гривень. У цьому році найбільша сума – 640 тисяч, виділені обласною радою кошти з обласного бюджету.
Когда вот мы делали проект входной арки, нам было все-таки вписаться в эту территорию, не помешать именно основному заданию этого комплекса, именно музей «Спочанский лес», «Партизанская слава», современной интерпретации боевой техники своего музея. Поэтому выбрана вот такая локальная площадка, которая, в общем-то, сама по себе может существовать и не мешать основному музею, но это комплекс. Вот первый комплекс в Украине подобного типа, за искусством того периода, он один из самых ценных в мире, потому что уже не существует ни страны, ни людей, ни самой философии, идеологии. И я сегодня не зря привел своих детей, чтобы уже на этом примере рассказывать и показывать, кто это, почему это. Я сам 20-30 лет назад не мог представить, что я должен объяснить, а кто это дядя с бородой, это поэт, писатель или это Ленин. Или с другой стороны, вот понимаете, вот опыт Сум, да? Где Ленин? Развалины, слухи, разбиты, валяется, уникальная работа именно того периода национального украинского значения. Или вот если бы не было этих расстрелянных в Сумах на Петропавловском кладбище, да, вот Деникинцев памятник, он здесь сохранился. Так бы в очередной раз, как и все другие памятники в Сумах, могли быть и где-то в других городах разбиты и уничтожены. Но по большому счету это произведение искусства, и нельзя здесь называться музей, да? Потому что это был определенный вид музея, определенный вид искусства, который нес свою политическую, какую-то историческую ценность. И сегодня это очень важно, и я думаю, для Путильщини, для Сумщини, для України это прорив. Путивляни та гості свята фотографуються, слухають солдатських пісень та спілкуються між собою. До Дня партизанської слави Любов Головкіна принесла світлину своєї героїчної бабусі, яку нагороджував сам ковпак. Рискую жизнью. Вот она пекла хлеб, и через окошко ночью приходили, ну, передавала хлеб. А ее, получается, еще племянница моя, ну, двоюродная тетя тоже, она Войкина Анна Григорьевна, она была связной тоже, ну, тоже в Кардашах. Я считаю, что это героический поступок. Почему? Потому что немцы стояли в Кардашах, ну, и даже в нашей хате, в ее хате. А они там, ну, она с детьми была, которые младшие. Вот, ну, моя мама там 15 лет ей была, она, как бы рисковали они жизнью. Ну, просто такие патриоты были, как. Если а два сына... знали, да. Что она печет, конечно, хлеб, так конечно, и расстреляли всю, конечно, семью, все, и сожгли, ну, дом. Все. Так другие жители же знали, что она, допустим, это, ну, печет, и другие тоже помогали партизанам, как могли. Но никто никого, как бы, не предавал, да. А два сына ее были в это время на фронте. Один лейтенант погиб, старший сын погиб, освобождая Эстонию. Ну, он освобождал, на Ленинградском фронте воевал сначала, вот. Ленинград, а потом в Эстонии, в Тарту погиб. А второй вернулся инвалидом, он дошел до, в общем, раненый был уже в Германии. Мы гордимся нашими славными героями, партизанами, те, которые приносили, добивались мира для нас в годы Великой Отечественной войны. Мы гордимся нашими сегодняшними воинами, которые оставят мир сегодня. И наша главная задача – сохранить ту память, донести до молодежи, до нашего подрастающего поколения ту правду, которая была. Привітання з нагоди свята звучать від начальника управління культури Сумської облдержадміністрації. Пам'ять людську не можна стерти чи переписати спогади наших дідів і прадідів. Путильщина віддає шану справжнім героям, завдяки яким ми сьогодні святкуємо таке чудове свято. Користуючись нагодою, я передаю вам щирі вітання від тимчасово виконуючої обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Ірини Купрейчик з побажаннями здоров'я, мирного неба, достатку кожній сім'ї, кожній родині. І ми будемо сподіватися, що наші діти і наші онуки візьмуть кращі приклади героїзму і патріотизму від своїх пращурів і будуть рости справжніми патріотами нашої держави. Герої не вмирають, герої живуть у віках. Історія – найкращий вчитель, і знати її добре – вкрай важливо для прийдешніх поколінь. Для відвідувачів Спочанського лісу цього дня, окрім реконструкції бою і відкриття музею, яскрава концертна програма.
впродовж якої виступають відомі співаки, музиканти і творчі колективи.